Бій незаконній торгівлі. У мікрорайоні Намив депутат по округу Дмитро Жвавий оголосив війну нахабним підприємцям, які організували стихійний ринок без жодних дозвільних документів на товар. На вулиці плюс 35 в тіні, на виносних прилавках – ковбаса. Товар реалізують прямо з машини, тут же він може пролежати всю ніч. Навіть якісна продукція за таких умов може зіпсуватися, а на цей товар в реалізаторів навіть немає документів. А чому у вас документів на місці немає всіх? У вас от чоловік, любой зараз покупає ковбасу, потребує вас хоча б качество якесь узнати. А якщо чоловік отравиться вашою ковбасою на жарі? Добрий день. Меня зовут Жвавый Дмитрий Константинович, депутат городского совета. Подождите пока, прекратите торговлю, дайте, пожалуйста, документы на торговые... документы на базе. Опозиціонер обурений, боротися з незаконною торгівлею важко. Лише відвернися, і зігнані з місця підприємці повертаються та продовжують реалізовувати товар сумнівної якості. Доводиться підключати до справи поліцію. Документы с меня требуют, чтобы... Которые у вас должны быть сразу. Да, я сказала, что у меня документы... Место на торговлю, сертификат качества на товар, пожалуйста, предоставьте. И сказали, чтобы кто-то из руководства с документами подъехал. Что мне делать? Чтобы кто-то из руководства с документами подъехал сюда. Что мне делать? Да, лучше завтра приезжайте. И я завтра тоже приеду. Я сейчас звоню, это милиция. Я и послезавтра приеду. Я принципиально тебе буду приезжать каждый день, как на работу. Но вы здесь торговать не будете, это я вам обещаю. Реалізаторам доводиться віддуватися самостійно. Обіцянки роботодавця привезти документи лишаються порожніми словами. В таких випадках на місце виїздить слідчо-оперативна група, що описує та конфісковує товар. Цікаво при цьому спостерігати за перехожими. Їхні симпатії далеко не завжди на стороні тих, хто відстоює закон. Виникає питання, чи так само палко вони б захищали стихійників, якби хоч раз отруїлися недоброякісною продукцією. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву».